свій вибір за нашим житловим комплексом. Я вам обіцяю, що ми будемо прикладати зусилля, щоб будинок був нашою гордістю Ковеля. Будемо прикладати максимум зусиль, будемо прислухатись до ваших побажань. Хочемо вас приємно здивувати, зробити таку лотерею, де будуть розіграні ці два основні призи, ну і є заспокійливі призи. Ми обіцяємо, що ця лотерея зовсім прозора. Спочатку ми виберемо почерговість, хто буде вибирати. Так. Підходьте, вибирайте, в когось щаслива рука, почерговість. Перший. Добре. А тут будуть призи. Я друга. Будь ласка. Хто третій? Ну і так одночасно, не самі дивіться, а сюди зразу показують. Відкривайте. Правильно машина. О! Ми вас вітаємо. Дякую вам. Таке щастя. Дякую. Надіємося, що якісно. Конечно, конечно.